Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 20. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію, ставити свої запитання до лікаря, учасника нашої зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про захворювання органу зору у дітей і дорослих. А до розмови у студії ми запросили лікаря-офтальмолога, заступника головного лікаря з лікувальної роботи поліклініки «Медікус» Хомишин Оксану Григорівну. Тож знайомтесь, візитка. Хомишин Оксана Григорівна народилась у Тернополі. З 1994 по 2000 рік навчалась в Тернопільській державній медичній академії імені Івана Горбачевського за фахом лікувальна справа. Отримала диплом спеціаліста з відзнакою. 2000-2001 роки – навчання в інтернатурі за фахом дитяча офтальмологія. Досвід роботи. З 2001 до 2006 року працювала лікарем-офтальмологом Кабінету охорони зору Рівненської обласної дитячої лікарні офтальмологічного відділення. З 2006 року працює дитячим лікарем-офтальмологом в поліклініці «Медікус» в структурному підрозділі приватного підприємства «Любанок» з суміщенням посади заступника головного лікаря з лікувальної роботи. У червні 2010 року нагороджена грамотою Управління охорони здоров'я Тернопільської ОДА за сумлінну працю та значний особистий внесок у надання висококваліфікованої медичної допомоги населенню області. Систематично підвищує професійний рівень на курсах тематичного вдосконалення в Тернопільському державному медичному університеті імені Івана Горбачевського, Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького з циклу «Освітня програма для лікарів «Синдром червоного ока», «Диференційна діагностика і лікування», «Глаукома діагностика і лікування», «Патологія очного дна», «Мікрохірургія глаукоми і катаракти». У листопаді 2010 року на базі Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького пройшла передатестаційні курси з циклу «Офтальмологія». У грудні 2010 року присвоєно першу кваліфікаційну категорію, активно бере участь у науково-практичних конференціях, симпозіумах, з'їздах, конгресах, засіданнях Асоціації лікарів-офтальмологів. Систематично публікується в фахових виданнях Тернополя і Тернопільської області. Має досвід в лікуванні аномалії рефракції у дітей, в застосуванні різноманітних методик ортоптичного та плеоптичного лікування органу зору, в лікуванні косини у дітей, в проведенні контактної корекції зору, в консервативному лікуванні гострих хронічних захворювань органу зору у дітей. Активно бере участь в благочинності, зокрема в період з 2006 до 2007 року при проведенні благодійних акцій з приводу безкоштовних обстежень зору в учнів перших-других класів Тернопільської області для забезпечення ранньої діагностики захворювання органу зору у дітей 6-9-річного віку з метою профілактики і лікування виявлених очних патологій Хомишин Оксаною Григорівною обстежено і проліковано 3123 дитини. Період з 2009 до сьогодні обстежила і пролікувала 10334 учня перших-четвертих класів Тернополя Тернопільської області. Доброго вечора, Оксана Григорівна. Доброго вечора. Ми раді вітати вас у нашій студії знову. Розпочався новий навчальний рік, дітки сіли за парти. Що б ви порадили дітям, а можливо насамперед батькам, для того, щоб зберегти зір, гарний зір у дитини? Перш за все, доброго вечора, шановні телеглядачі. Безперечно, дуже важливий період розпочався знову в житті наших дітей, і підготуватись до нього обов'язково потрібно ретельно. Перша моя порада все ж таки скерована до батьків, тому що саме в їхніх руках здоров'я їхніх дітей. Старайтесь хоча б раз на рік, навіть якщо ви знаєте, що у вашої дитини хороший зір, відвідати лікаря-офтальмолога і переконатись особисто, що дитина ваша добре бачить. Для цього є кілька причин. Перш за все, маленькі школярі не завжди можуть оцінити погіршення зору, особливо на ранніх етапах.
Інколи винна дошка, інколи крайда, інколи у вчителя зіпсувся почерк. Але аж ніяк дитина не може зрозуміти, що погано почало бачити саме вона. А доволі часто ми ще зустрічаємося з ситуацією, коли діти навмисне не говорять про проблему, тому що бояться, що забирає мама з татом мобільний телефон або планшет, або заборонить дивитись улюблений фільм. Тому лише переконавшись особисто, ви можете бути впевнені в тому, що ваша дитина готова до школи і до тих зорових навантажень, які на неї чекають, або ж виявити проблему і вчасно на початкових стадіях приділити увагу і її ліквідувати, а не лікувати вже потім захворювання. Оксана Григорівна, мусимо перерватися, запам'ятайте, що ви говорили, бо вже є глядач на зв'язку. Доброго вечора! Доброго вечора. Ваше запитання. Я хочу перш за все подякувати клініці Медікус, усім працівникам, особливо Оксані Григорівні за таку чуйність, за взагалі за підтримку, особливо до діток відношення. І дякую за таке хороше. От у нас дійсно дочка були проблеми, ми пролікувалися і дякувати, що все в нас в нормі. Але зараз хочу задати одне запитання, тому що я працюю багато за комп'ютером, і майже кожного вечора у мене все заточилось в очах, от таке почервоніння, сербіж, розумієте? І я би хотіла знати, що могла би нам Оксана Григорівна порекомендувати, що це можна, я можу таке зробити, от про лікування взагалі, хотіла я би знати, що це, що можна зробити. Дякуємо вам, будь ласка, Оксана Григорівна. Дякую вам за запитання. Звичайно, якщо людина багато часу проводить при роботі з комп'ютером, з читанням, з паперами, природньо, що трошечки відбувається підсихання ока як такого, ми при напруженій зоровій роботі менше моргаємо і трошки менше зволожуємо поверхню очного яблука. Якщо ж це робота надмірна, в нормі 4 години на добу, а інколи 24 за наших умов, то до вечора з'являються скарги. Перш за все, постарайтесь внормувати свій робочий день і хоча б кожну годину, 10 хвилин, дати можливість оку відпочити, відірвати його від близької відстані, від монітора, від паперу, від цифр, від літер, а перевести свій погляд вдаль. Друге, що можу вам порадити, використовуйте зволожуючі крапельки. Вони абсолютно безпечні і допоможуть позбутися тих симптомів, які вам докучають. І, можливо, не зовсім правильно, що я віднесла це на третє місце. Мабуть, все ж таки, перш за все, знайдіть час, я рада, що ви знайшли для дитини, але тепер ще й для себе. І зверніться все ж таки до лікаря-офтальмолога, тому що бувають деякі нюанси, які я не можу знати в телефонному режимі. Можливо, варто все ж таки ще додатково пройти якесь специфічне лікування. Я ж зорієнтувала вас в найпростіших таких превентивних засобах. Дякуємо. Ми продовжуємо. Поради батькам, поради дітям, як зберегти гарний зір. Я продовжу те, так, на чому зупинилася. Другою моєю порадою, все ж таки, знову ж таки, для батьків, буде звернути увагу на робоче місце вашої дитини. Зверніть увагу на стіл, за яким сидить дитина, кріселку, на якій висоті вони знаходяться, спинка, щоб дитина в зручному положенні знаходилась. Періодично звертайте увагу на осанку дитини. Хочеш чи не хочеш, дитина все рівно скрутиться, згорбатиться, на ногу сяде. Так воно є, мабуть, і ми такими були, а все ж таки батьки є для того, щоб це контролювати, адже від цього залежить і працездатність вашої дитинки, і швидкість виконання домашнього завдання, і результативність цієї роботи. Також пильнуйте за освітленістю робочого місця дитини, обов'язково є настольна лампа, враховуючи, що осінь і світловий день значно скорочується, а завдання дітки зазвичай виконують ввечері. Для дитини правші настольна лампа розташовується зліва, для дитини лівші – справа. Бажано уникати також різких контрастів. В той час, коли освітлено зошит та книжку, лампа настольна не засліплює очки дитини. А в кімнаті залишайте ввімкненим
освітлення загальне, навіть у приглушених тонах, для того, щоб не було різкого перепаду, освітлена ділянка затемнена. Це додатково буде втомлювати дитину і, відповідно, роззосереджувати її від тієї роботи, якою вона повинна займатися. Обов'язково зверніть увагу на те, як довго ваша дитина працює над уроками безперервно. Адже тривала робота, відповідно до віку, зорова робота напружена, повинна бути обмежена в часі. Для діток початкової школи орієнтую вас на 20-30 хвилин одномоментного зорового навантаження з наступною перервою 10-15-20 хвилин. І далі знову наступна порція нагрузки. Для дітей, які відвідують середню школу, орієнтовний час одномоментного зорового навантаження 40-45 хвилин, знову ж таки наступних 10-15 хвилин очко відпочиває. Дітки старшої школи, схожі як і дорослі, працюють в межах 50 хвилин з наступною 10-хвилинною перервою. Стосовно зорових навантажень, не лише підручник та зошит є навантаженням. Телевізори, комп'ютери, планшети, мобільні телефони – не виключення. І тривалість зорових навантажень, про яку я щойно говорила, абсолютно ідентично стосується і цих речей. Старайтеся в той період, коли розпочалось навчання, додаткові зорові навантаження, саме телевізори, комп'ютери і їм подібні речі, частково обмежувати. Залишати їх як бонус на суботу і неділю, коли немає навчання у школі та домашніх завдань. Обов'язково постарайтеся ввести ще один обов'язковий ритуал, так само, як ранкове вмивання, чищення зубок, гімнастику для очей. Вправи елементарні, не займають багато часу, хвилинки 3-4, максимум 5, але допоможуть активізувати кровообіг і додатково підхарчувати око дитини перед робочим шкільним днем. Зарядка виконується абсолютно просто, легко. Це рухи очима вгору та вниз, вправо та вліво, колові рухи за та проти годинникової стрілки. Кожен елемент вправки ви можете повторити 3-4 рази. Цього достатньо для того, щоб вранці поснідала не тільки ваша дитина, але й її очі. Оксана Григорівна, оцю гімнастику для очей елементарну, але таку потрібну, достатньо робити один раз на день вранці? Так, достатньо виконувати хоча б раз на день. І все ж таки перша половина дня більш рекомендована, тому що ввечері дитина вже втомлена і додатково навантажувати її будь-якими вправами вже недоцільно. Зрозуміло. Ми поговорили про дітей з хорошим зором, 100% зором, так? А от що би ви в плані профілактичних заходів порекомендували діткам з погіршеним зором? Перш за все, батьки тих дітей, в яких знижений зір, вони вже, звичайно, знають. А я ще раз нагадаю, використовують канікули. Саме цей період найбільш сприятливий для того, щоб провести курс профілактичного лікування, підтримати функціональні резерви ока на вищих показниках і підготувати, звичайно, дитину до нового зорового навантаження, яке чекає її наступної чверті. Безперечно, ці дітки вимагають додаткового догляду, додаткових рекомендацій. Однозначно, це все вирішується індивідуально, при огляді, після обстеження. Але стосовно загальних порад, я хочу наголосити і нагадати шановним батькам, що мабуть, древніший метод, але він залишається все ж таки основою в підтримці зорової функції дитини, організму, який росте, і ока, який формується, є тренування. Тренування з допомогою гімнастик домашніх, різноманітних вправ, знову ж таки, домашніх, але й за допомогою спеціальних методик, які розроблялися раніше, які розробляються зараз, вдосконалюються. І принцип, який ґрунтується на тому, щоб ростуче око, яке постійно змінюється, вдосконалюється, формується, диференціюється на вищий ступень бачення, потрібно, щоб мав хороший резерв, тому що дитина
у віці 6 років, ідучи до школи, вже бачить і повинна би бачити в районі 90-100%. І доросла людина 18-20 років, коли вже сформований орган зору як такий, теж бачить 100%. Попереду в маленької дитини період шкільного навчання із значними зоровими навантаженнями. Вберегти цей зір дуже складно, якщо тим більше є схильність, є генетичні якісь особливості, погіршений зір у батьків. Якщо цей період школи вимагає від нас таких великих зорових навантажень і великих резервів, ми повинні однозначно двічі на рік діткам, в яких розпочались погіршення зору або були вже в дошкільному віці розвинені, тренувати, розвивати і утримувати на високих показниках функціональну можливість внутрішньоочного м'яза. Називають це ще тренування резервів акомодації, а в народі просто говорять зорові резерви. Зазвичай, так середньостатистично доведено в літературі, достатньо нашої роботи на літніх чи зимових канікулах, весняних там, і осінніх канікулах, в середньому з інтервалом в півроку. Якщо ж ми бачимо нестабільні результати або прогресуючі погіршення зору в дитини, ми радимо батькам частіше приходити для контролю з такою дитиною і при потребі проводимо їх частіше. Але саме такі тренування в комплексному, звичайно, поєднанні із фізіотерапевтичними методами лікування, із фізкультурою лікування, з гімнастикою для очей. Дуже часто, паралельно з роботою з лікарем-педіатром, тому що зазвичай дітки з проблемами зору мають і інші якісь соматичні, фізичні захворювання або відхилення і вимагають ретельного спостереження і в інших спеціалістів. І ми стараємося тримати на контролі динаміку захворювання стабільне чи, не дай Бог, прогресує. І таким чином налаштовуємо батьків і дітей на кратність періодичних оглядів. В якомусь плані вони профілактичні, а інколи вони є необхідні для того, щоб вберегти результат і не дозволити погіршення зору в майбутньому. Нам телефонують. Вітаю вас, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий. У мене запитання до Оксани Григорівни. Безперечно. Я користуюся окулярами для читання, але останнім часом помічаю, що мені зручно дивитися в них телевізор. І от я не знаю, чи добре я це роблю. Хочу, щоб мені Оксана Григорівна щось порадила, чи правильно я це роблю. Будь ласка, Оксана. Дякую за запитання. Я зрозуміла вашу ситуацію. Дуже часто буває, що з віком ми одягаємо окуляри для читання. Це традиційно, до цього всі звикли. Але проходить час, для читання вони, можливо, стають вже не зовсім і добрими, але зато в них зручно почувається людина, що користується на кухні. За ситуацією перегляду телевізора. Звичайно, ви добре робите, ви користуєтесь окулярами там, де вам зручно, але безконтрольно я не раджу це продовжувати. Перш за все, зверніться, будь ласка, до лікаря, для того, щоб вам була підібрана адекватна корекція. Для читання окуляри зазвичай однієї сили. Для перегляду телевізора окуляри зазвичай дещо іншого знаку. Тому перш за все, зверніться до фахівця, який абсолютно комфортно і правильно підбере для вас корекцію. А те, що ви користуєтесь окулярами для далі, які раніше були для читання, зовсім не дивина. Люди з далекозорістю, з віком поступово ослабляються їхні функціональні можливості самостійно відкориговувати свої оптичні недоліки. Для далі також починають одягати окуляри, незважаючи на назву далекозорість. Інколи вік її трошки підкориговує. Дякуємо за дзвінок. Оксана Григорівна, ми говорили про дітей з погіршеним зором. Ви почали розмову про лікування. Що нового в лікуванні? Звичайно, новинки в лікуванні є. Медицина розвивається доволі стрімко. І клініка ваша крокує постійно. Ми обов'язково за цим слідкуємо. Цього року ми впровадили нову методику в лікуванні захворювань очей. В першу чергу для діток це комплексний лікувальний апарат Амбліокор. Суть методики, за якою цей прилад працює, це мета подвійного контролю.
З одного боку, дитина сприймає певний світловий зоровий сигнал і доволі дуже приємний, тому що дітки дивляться мультики. Угу. Вибір мультиків більше 300, по-моєму. Так що діти з задоволенням черга, напевно, проходять так, цю процедуру, вона в них найулюбленіша. З другого боку, паралельно з переглядом улюбленого мультфільму проводиться запис електроенцефалограми, тобто фіксується активність зорового центру в корі головного мозку. Uh-huh. Таким чином, ми маємо можливість не лише подати інформацію, не лише стимулювати до бачення, але й контролювати і стимулювати сприйняття цього бачення в зоровому центрі. Це більш точніше і правильніше, це, так? Це фактично процедура, яка дозволяє з одного боку впливати на периферичний відділ зорового аналізатора, а з іншого боку покращувати сприйняття цього зображення і обробку інформації в центральному органі, який контролює всю цю роботу. Відверто кажучи, я приємно вражена результатами, тому що вони дійсно кращі порівняно з традиційними методиками лікування. Особливо результативний цей метод та ефективний у поєднанні, в комплексному, звичайно, використанні, у поєднанні з фізіотерапевтичними процедурами, перш за все, з лазерною стимуляцією зору. Я доволі вражена, тому що і за нашими даними, і за даними літератури, різні автори подають, правда, різні цифри, але результативність даної методики оцінюється в межах 60-90%. Повірте, це надзвичайно високий показник. Я дуже рада, що наші діти також мають можливість до комплексу лікувальних процедур, які ми призначаємо, з метою підвищити зір дитини і функціональні можливості даної дитини, приєднати ще цей апарат. Більше того, він не є обмежений в своєму використанні лише дитячою офтальмологією. Цей пристрій знайшов своє використання і в лікуванні захворювань дорослих людей, перш за все при захворюваннях здорового нерва та захворюваннях сітківки. Також результати доволі позитивні, хоча при таких захворюваннях курси лікувань потрібно повторити кілька разів для отримання стійкого результату. Все ж таки, час, протягом якого ми використовуємо дану методику, ще не настільки тривалий, тому що вона нова, але результати вже є і вони доволі позитивні. В всякому разі, ми відмічаємо дуже хороші показники підвищення зору і доволі стабільні. Щонайменше протягом цих півроку спостереження апарат у нас буквально з весни цього року. Ксена Григорівна, як берегти дитину від розвитку короткозорості і що таке от поняття є таке помилкова короткозорість? Що це таке? Ви знаєте, короткозорість – це найбільша проблема дитячої офтальмології. Основна маса діток – це все ж таки наших пацієнтів – це короткозорі діти. Короткозорість може розвиватися і в дошкільному віці, може бути вродженою, але найважливішим є те, що вона розвивається найчастіше і прогресує найчастіше у школярів. Саме в цей період діти активно ростуть, формуються, вони є дуже вразливими до різноманітних факторів зовнішнього середовища, в тому числі до роботи на близькій відстані, яка є потужним стимулом до розвитку короткозорості. Зупинимося на секунду, відповідаємо глядачеві. Добре? Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Ви знаєте, я просто переглядала от передачу вашу, я сама лікар, і хочу побачила лікарку, яку я, з якою я спостерігаюся вже досить довгий час, Красниці Медикус. Я просто хотіла висловити дуже велику подяку за чуйність, за доброту, за ніжність, за завжди увагу, яку надається. Ну, дуже-дуже-дуже-дуже велике вам спасибі. Я дуже рада, що я попала до вас і надіюся, що ну, завжди буде така у нас атмосфера в клініці. От і коли я приходжу, просто завжди я просто не можу передати вам словами. Дякуємо вам за дзвінок. Дякую. Найвища оцінка роботи лікаря. Приємно, дуже приємно. Дуже приємно. Ми продовжуємо. Час летить, короткозорість у дітей, як вони розвиваються. З профілактичних мероприємств, щоб ми вже не вдавалися в деталі, безперечно, профілактичні огляди. Те, що говорила, лише нагадаю батькам, дитина, яка виконує
зорову роботу повинна бути на контролі в лікаря-офтальмолога. А весь період школи – це активна зорова робота. Якщо у вашої дитини зір хороший, щороку обов'язково. Якщо є погіршення зору, залежно від того, як ваш лікуючий лікар радить, але не менше 2 разів на рік в будь-якому випадку. Друге, з профілактичних мероприємств обов'язковим є для попередження розвитку короткозорості, тренування і розвиток зорових резервів, про які я вже говорила, хоча б раз на рік, навіть для здорової дитини з метою профілактики. А в подальшому підтримуюча зарядочка дома для того, щоб підтримувати на належному рівні зоровий запас. Однозначно слідкувати за загальним здоров'ям дитини, знову ж таки повертаємось до лікаря-педіатра, тому що, як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух, так само і наші дітки, якщо це дитина, яка часто хворіє, застудними захворюваннями, якщо це дитина з хронічними захворюваннями, безперечно, вона є дещо ослаблена і в плані функціональних резервів в цілому, в тому числі і в плані зорових резервів. Вона швидше втомлюється, їй потрібно підібрати індивідуальний режим зорової роботи, так само, як індивідуальний режим фізичних навантажень. Обов'язково слідкуйте за тим, що дитина, яка росте і формується, яка вимагає додатково вітамінів, додатково мікроелементів, хоча б 2 рази на рік приймала мікроелементи. Знову ж таки, для цього вам потрібен ваш лікар, педіатр або офтальмолог, який більш чіткіше скерує вас, які препарати, або, можливо, відкоригує їх правильно харчування. Додатково вітаміни, на жаль, за сучасних умов екологічної ситуації та і здоров'я наших дітей, без додаткового прийому тих самих вітамінів, мікроелементів та препаратів лікарських доволі часто обійтись неможливо. Слідкуйте за загальним здоров'ям вашої дитини. Це і протиглисна терапія, це і загартовування, це і спортивні секції. Тобто все абсолютно в комплексі. Не буває окремо здорове чи нездорове око. Є здоровий організм, буде і здорове око. Помилково короткозорі, що це таке? Так, є таке поняття, безперечно, і, власне, тут левова частка припадає на зорові навантаження. При роботі на близькій відстані відбувається напруження внутрішньоочного м'язу, який змінює форму лінзи, фактично створює лупу, а не лінзу, і ми, дякуючи цьому, прекрасно бачимо наблиз. Якщо ж дитина тривало працює на близькій відстані, волоконечка цього м'яза перебувають в стані спазму. І перевівши погляд вдаль, все розмито і нечітко. Привівши таку дитину на контроль до лікаря-офтальмолога, ви дійсно побачите, що ваша дитина з таблиці, яка розташована на відстані 5 метрів, буде читати верхні літери, а не до самого низу. Але якщо ви привели її вчасно і на ранніх стадіях, лікар призначить адекватне лікування, розслабляючі краплі, курс тренувань, відновить роботу цього м'яза, в подальшому наростить його силу, і ваша дитина не тільки буде бачити 100%, але й на майбутнє більше не доведе себе до стану такого значного зорового перенапруження. Але, безперечно, без профогляду, як правило, такі ситуації виявити важко. Оксана Григорівна, які методи корекції короткозорості, я маю на увазі, сучасні є? Короткозорість коригується і відомими всім окулярами, і контактними лінзами. Ну і, звичайно, є хірургічні методики. Якщо говорити про дітей, то тут корекція лише консервативна, оскільки дитина росте, організм і око в тому числі може ще змінюватись, залишається ризик прогресування короткозорості, тому корекція повинна бути під контролем. Якщо вона змінюється, ми маємо можливість змінити окуляри або контактні лінзи, провівши хірургічну корекцію, вже ніхто нічого змінювати не буде. Тому лазерні методики корекції короткозорості, про яку ми говоримо, або так звана рефракційна хірургія, дозволена лише після досягнення 18-20 років, тоді, коли зменшуються ризики прогресування, око остаточно сформоване, і ми можемо розраховувати на стабільний результат. Це після безпечно? Операції. Це не вплине надалі на якість зору? Ні, це доволі безпечні методики, використовуються вони вже відносно давно. Хоча разом з тим хочу сказати, що вимкнувши телевізор і побачивши вас,
і прем'єр-міністрів, які ходять в окулярах і президентах. Люди вирішують доволі часто питання робити операцію чи не робити, якщо, звичайно, немає медичних показів, коли лікар прицільно не скеровує пацієнта, тому що немає іншої альтернативи для нього в даному випадку, все ж таки доволі часто вирішують залишатись на старому і рідному, і не завжди готові до ризику. А є частина пацієнтів, які навпаки, особливо молоді люди, які не хочуть користуватись окулярами, їм набридло змінювати контактні лінзи, які навіть не маючи медичних показів, обов'язкових до проведення цих методів корекції, готові спробувати. Я прийняла до уваги. Шановні телеглядачі, нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я», генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». На каналі ТВ4 час реклами, після чого ми повернемось у студію і продовжимо нашу розмову про проблеми зору у дітей і дорослих. В першій частині програми ми говорили про діток, а в другій поговоримо про дорослих. Але після реклами не перемикайте. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я», генеральний партнер програми «Клініка мікрохірургії ока Медікус». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 20. Будь ласка, приєднуйтесь до нашої розмови. Адже сьогодні ми говоримо про захворювання органу зору у дітей і дорослих. А до розмови у студії ми запросили лікаря-офтальмолога, заступника головного лікаря з лікувальної роботи поліклініки Медікус Хомишин Оксану Григорівну. Оксана Григорівна, в першій частині програми ми говорили про захворювання очей у діток. В другій частині ми домовлялись, ми будемо говорити про дорослих. Отже, що нового в лікуванні захворювань очей дорослого населення? Безперечно, знову ж таки, новинки є. Особливо стрімко розвивається хірургія. Найбільш благодатні умови зараз створені, мабуть, все ж таки для пацієнтів з катарактою. Щоправда, їх і найбільше. Оксана Григорівна, чому так стало багато катаракти? Її не тільки багато, вона, як то кажуть, ще й суттєво помолодшала. Так. Не виключенням є і загальна екологічна ситуація, і харчування, і постійні зорові навантажені, стресові ситуації. Мабуть, це все ж таки комплексна проблема. Не можна сказати і визначити одного фактору, який на це впливає, але безперечно, статистика сумна, катаракт значно більше, а вік їх значно молодший. Але при тому всьому, можливо, і це було стимулом в активному такому розвитку різноманітних напрямків лікування. Для пацієнтів з катарактою на сьогоднішній день, незважаючи на те, що єдиним способом позбутися цього захворювання є оперативне лікування, я, мабуть, назвала б його швидше маніпуляцією. Абсолютно безпечно, настільки швидко, кілька хвилин, і, в принципі, все позаду, без жодних обмежень в післяопераційному періоді, кілька годин спостережень, додому, до комп'ютера чи до книжки, кому до городу, кожного своя робота. Коли це була операція, півгодина, може більше, добу не можна було підніматися з ліжка. І лягати на той бік, і фізично працювати. Зараз абсолютно ніяких обмежень. Ви отримуєте додому крапельки, які повинні закапувати за певною післяопераційною схемою. І на цьому ваші обмеження завершуються. Надзвичайно зручно. Безперечно, дуже зручним є те, що є можливість вибору імплантації лінзи в дуже широкий діапазон і можливості цих лінз. Якщо ви людина активна і вам потрібно чітко бачити за кермом, працювати з монітором, працювати з паперами, будь ласка, для вас є так звана мультифокальна лінза. І в нас в клініці мікрохірургії ока Медікус імплантуються такі лінзи. Якщо ж ви плануєте, що
більше як перегляд телевізора і читання займатися вже людина старшого віку, скажімо, не буде, за кермом вона вже їздити не бажає, але при цьому не хоче одягати окуляри для читання, теж, будь ласка, є лінзочка, яка допоможе вам в цьому, ви будете чітко дивитись телевізор і чітко читати. Наш головний лікар Андрій Миколаївич Швед абсолютно професійно володіє методиками імплантації таких лінз. Якщо, знову ж таки, активно десь займається людина спортом, є лінзи з додатковими певними покриттями для гірськолижника, теж, будь ласка. Тобто тут вибір для пацієнта на всі смаки і кольори. Безперечно, є зрушення і новинки в хірургії глаукоми. Недуга надзвичайно серйозна, дуже складна. Оксана Григорівна, давайте відповідати, будемо глядачеві, а потім про глаукому докладно. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Доброго вечора. Добрий. Скажіть, будь ласка, я багато навчаюся, і в мене сльозяться очі, і я не знаю, чим це може бути пов'язано. Багато? Дякую, я зрозуміла. Питаю. І навчаюся, і в мене почали сльозити останнім часом очі, і я не розумію, чим це пов'язано. Ми зрозуміли вас. Добре, відповідаємо. Я дякую вам за запитання. Доволі часто в людей, які багато працюють, напружуються, з'являється сльозоточивість, захисний механізм. Очко старається своложити себе, додатково дати собі поживних речовин, захистити себе. І сльозоточивість тут є початковим, зазвичай, етапом в розвитку такої проблеми, як синдром сухого ока. На початкових стадіях дійсно є сльозоточивість, але вона є результатом на подразник, неправильним, трошки патологічним результатом. Більше того, склад цієї сльози зазвичай не зовсім правильний, не зовсім здоровий. Я вам раджу, обов'язково зверніться до лікаря, саме він допоможе вам визначитися, чи достатньо буде зволожуючої крапельки. Обов'язково, якщо ви багато читаєте, пишете, працюєте на близькій відстані. Ми щойно говорили про режим зорових навантажень. Прислухайтесь до цього режиму і дотримуйтесь його. І безперечно, я думаю, що ви вирішите свою проблему. Нам телефонують знову. Доброго вечора, будь ласка, ваше запитання. Будь ласка. Алло. Будь ласка, ми слухаємо вас. Добрий день. Добрий. Я би хотіла дуже би подякувати Оксані Григорівні. Вона лікувала мою дитину. Дуже хороша лікарка. Вона дуже хороший медперсонал, дуже хороші лікарі там, всі доброзичливі, всі дуже добрі. Дякую. З вашою дитиною все добре? Все добре, так. Ну, дякуємо вам за дзвінок. Дякую. Приємно до вас приходити, я бачу, і з дітьми, і дорослим. Стільки подяки сьогодні. Будь ласка, Оксана Григорівна, ми говорили про глаукому. Так, так, повертаюсь до неприємних речей, тому що захворювання безжалісне, захворювання, яке веде до сліпоти, і жартувати з ним не можна. Якщо при катаракті людина в будь-якому віці, прооперувавши, забуває про цю недугу і з задоволенням, щаслива, з прекрасним результатом іде додому, то при глаукомі чудес не буває. Тому зволікати з лікуванням, яким би воно не було, чи консервативним, чи хірургічним, не можна. Тобто, що лікар радить, прислухатись обов'язково. Стосовно хірургії глаукоми, а дуже часто доводиться звертатись за допомогою саме до хірургічних методик, абсолютно лідирує на сьогоднішній день методика, пов'язана з імплантацією клапана Ахмед, тобто штучної структури, яка допомагає надійно знизити внутрішньоочний тиск і гарантувати високий результат післяопераційний, в якому плані стабільна компенсація глаукоми. А далі вже, звичайно, лікарі допоможуть і налаштують пацієнта на періодичні підтримуючі курси лікування. Вони є обов'язковими, тому що глаукома – захворювання, яке вже нікуди не дінеться, якщо його виставили, і без проведення підтримуючих курсів лікування, навіть за умови ідеально проведеної операції, на жаль,
продовжує забирати зір пацієнта не так стрімко, як це відбувалось, можливо, до того, як тиск був скомпенсований, але вимагає і згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я і відповідно до належних протоколів надання медичної допомоги, затверджених Міністерством охорони здоров'я України, двічі на рік курсів підтримуючого лікування. Недуга надзвичайно серйозна, і ми підходимо дуже ретельно до її лікування. Стараємось тримати таких пацієнтів під періодичними профілактичними оглядами. Рекомендуємо обов'язково проводити і проводимо, безперечно, комплексні лікування, які включають і фізіотерапевтичні процедури, і таблетовані, і прийом препаратів, і ін'єкційні різноманітні форми подачі медикаментів, тому що такі пацієнти лише за умови правильного догляду будуть задоволені і збережуть свій зір на тому рівні, на якому нам вдається його стабілізувати. Просто крапати краплі безконтрольно або прооперувати глаукому і вирішити, що все, я все зробив, ні, це неправильно. Це лише частина роботи, це лише методи, щоб скомпенсувати тиск, а далі рутина, як мінімум двічі на рік лікування, обов'язково. Окремо хочу сказати про те, що останнім часом все більше і більше говориться про доцільність комбінованих операцій. Зазвичай глаукома вражає і розвивається у пацієнтів старшого віку. Молодші люди страждають цією недугою зазвичай як наслідок перенесених запальних захворювань або травми. За таких обставин вже лікування індивідуальне. А от в старшої людини, як правило, є і початкова катаракта, а інколи і не тільки початкова. І приєднання тут глаукоми або навпаки до глаукоми приєднання ще катаракти більш ефективним лікуванням буде одномоментне оперативне лікування. По-перше, це гарантує вищий результат. По-друге, пацієнт, провівши таку операцію, буде задоволений кращою гостротою зору. І по-третє, це стабільність результату. Знову ж таки, не всюди практикуються такі методики. У нас в клініці мікрохірургії «Окамедікус» вони проводяться доволі часто. Давно вже Андрій Миколаївич говорить про те, що доцільно використовувати поєднані комбіновані операції. І час, і досвід показав, що воно себе оправдовує. Зрозуміло. Ми говорили про хірургічне лікування таких небезпечних захворювань, як катаракта, глаукома. Я би хотіла, щоб ви розповіли зараз нам про консервативне лікування хронічних захворювань очей, до яких ми і відносимо, так? Катаракту, глаукому, і не тільки, так? Глаукому. Так, це теж дуже важливе запитання, тому що дуже багато людей повинні бути під спостереженням періодичним, тривалим і значна частина ще й пожиттєвим. Однозначно, такі захворювання, як глаукома, і ми говорили, не може виходити з-під контролю. Дегенеративні захворювання, сітківки, від них теж вже нікуди не дінешся, якщо таке захворювання розпочалося. Різноманітні ускладнені речі, як наслідок цукрового діабету, гіпертонічної хвороби, тобто з певних загальних захворювань. Ці пацієнти залишаються під спостереженням хтось паралельно ще ендокринолога, хтось кардіолога і офтальмолога паралельно все своє подальше життя. Зазвичай для різних захворювань є індивідуальні схеми, але хочу попросити наших телеглядачів, якщо серед вас є люди, які мають ті чи інші перераховані мною щойно захворювання, двічі на рік, обов'язково, самостійно, не чекаючи, що вам стане гірше видно і що ви вже відчуєте це погіршення, підходьте до лікаря-офтальмолога. Адже саме такий профілактичний огляд допоможе вам визначити, як часто потрібно приходити і які курси лікування потрібно проводити для того, щоб не допустити погіршення, а це найважливіше. Окремо хочу наголосити і виділити таку важку і на сьогоднішній день незахищену частину наших пацієнтів, як пацієнти з ускладненнями від цукрового діабету. Тому що захворювання надзвичайно серйозне, і зміни, які розвиваються в оці, ведуть до стійкого погіршення зору.
Це люди, які обов'язково повинні спостерігатися паралельно в двох спеціалістів. І залежно від того, яка стадія ускладнень на очному дні, лікар-офтальмолог радить контроль мінімум двічі на рік. Буває при розвитку проліферативних змін, тобто розвитку тяжів на очному дні, фіброзної тканини, яка є ризиком відшарування сітківки, розривів сітківки, при частих крововиливах внутрішніх очних. Такі пацієнти спостерігаються і щоквартально, і щомісячно. А при потребі проведення курсів лікування не два рази на рік, як рекомендовано для умови підтримки і збереження зору, якщо йде погіршення, то і частіше контроль і лікування. Ми особливо ретельно ставимось до таких пацієнтів і наголошуємо кожній людині, яка у нас під спостереженням, що в даному випадку ми повинні прикласти всіх зусиль, щоб попередити прогресування цих ускладнень, тому що повернути годинник назад ми вже не можемо потім. Це дуже важливо, і зберегти зір для таких пацієнтів надзвичайно складно. Слухаємо глядача. Доброго вечора, будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий. Скажіть, будь ласка, у мене дитина 2 роки, у неї закисають очка. Скажіть, це щось дуже таке опасне, і як до вас потрапити на прийом? Дякую за запитання. Для 2-річної дитини, як і для річної, і 5-річної, закисання очей, звичайно, вже якесь відхилення. Обов'язково підходьте на огляд. Записатися на огляд можна за телефоном. Наші помічники вам продиктують зараз телефон, адресу, ви не відключайтеся, будь ласка. А Оксана Григорівна, а це свідчить про що? Про запалення ока у дитини? Чи що? Швидше всього так. Дитина маленька, можливо, пісок, можливо, брудні ручки. Швидше всього це, тобто це запальний тоді постійно? Процес. Але якщо це постійне закисання, то, можливо, поєднана ще патологія сльозовідвідних шляхів. Хоча до 2 років, я думаю, мама вже зверталася і, можливо, орієнтується в тій ситуації, що склалася. Ну, безперечно, радити 2-річній дитині щось в телефонному режимі я не візьму на себе відповідальності. Я вас буду просити підійти на огляд обов'язково і вирішити це питання індивідуально. Запишіть, зараз вам продиктують телефон і адресу, підійдіть з дитиною на огляд. Далі ми продовжуємо нашу розмову. В першій частині програми ми говорили, коли говорили про зіру дітей, про комп'ютери, про телефони, про планшети. Оксана Григорівна, от такі от прилади, технічний прогрес, комп'ютери, телефони, планшети, кондиціонери. Як вони впливають на зір? Чи впливають, особливо кондиціонери, от мене цікаво. Я, можливо, з них і розпочну, тому що про комп'ютери і планшети ми вже трошечки говорили. І кондиціонери теж впливають не лише на зір. Ми маємо цілий ряд проблем, пов'язаних з цими прекрасними приладами. Стосовно очей, найчастіше це так званий синдром сухого ока. І застудні, звичайно, захворювання не лише як наслідок механічного переохолодження і механічного подразнення, але і як наслідок носійства якогось збутника. Тому що кондиціонер – значить фільтр, а фільтр – значить міняти. Не всі кондиціонери мають спеціальні фільтри, які можна трошечки довше використовувати. А не всі про це знають, а більшість, яка знає, не завжди міняє. Я ж повернусь до того, що для офтальмології найближче – це розвиток синдрому сухого ока, спричинений пересиханням поверхні слизової оболоночки та рогівки, тобто передньої поверхні ока, і як наслідок розвиток різноманітних ускладнень. Останнім часом про нього доволі широко говорять, і все більше пацієнтів звертається з цією проблемою, тому що не лише кондиціонери, але й робота в офісах, в замкнених приміщеннях, де зазвичай працюють кондиціонери, робота зазвичай, знову ж таки, з комп'ютером, де зменшується природнє зволоження передньої поверхні ока за рахунок меншої частоти моргання. Все це разом призводить до пересихання і до розвитку
цього синдрому. Річ неприємна, тому що це дискомфорт, це постійний дискомфорт, це сухість, це попікає, це відчуття піску, це приєднання запальних процесів, тому що сльоза – це не лише зволоження, це захист. А захист ослаблений, відповідно, людина більш вразлива до того, що вийшовши з роботи, швидше підхопить будь-яку інфекцію і розвинеться запальне захворювання очей. Серед напрямків лікування, які пропонуються нам для таких пацієнтів, останнім часом також відбулись зрушення, і наші пацієнти мають можливість використовувати нові препарати, які вже пройшли свою перевірку. За кордоном до нас вони зазвичай доходять, на жаль, пізніше. Суть методик лікувальних зводиться до того, щоб зняти запальний процес, який розвивається на фоні, і додати додаткове зволоження за певний час в ряді випадків відбувається відновлення власної потреби і утворення сльози стає адекватним. В ряді випадків, на жаль, люди залишаються з краплями, які вимушені періодично підкрапувати, мати з собою чи на робочому місці, чи в бардачку в машині і використовувати час від часу для того, щоб зняти симптоми вже при перших їх проявах. Нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Низький уклін лікарю, здоров'я, щастя вам. Дякую. Значить, я прооперована в клініці «Новий зір» Пархоменком, глаукома і катаракта. Тиск у мене був тут весь час, як я міряла в Тернополі, до 32-28. Перед операцією був 48. Зараз 20. Чи потрібно капати далі, чи не потрібно? Каплями потрібно підтримувати? Ви зараз крапаєте краплі? Прошу? Ви зараз крапаєте краплі? Ні, не капаю. Правильно. Ні, ви були прооперовані, а операція – це альтернатива краплям, або в деяких випадках це необхідність, тому що крапля вже не була ефективною. Якщо ви прооперовані, у вас зараз тиск 20, це нормальний тиск внутрішньоочний, і використовувати краплі гіпотензивні для зниження його вам абсолютно не потрібно, тому що операція проведена успішно і результативно, у вас компенсований внутрішньоочний тиск. Ви можете використовувати лише крапельки, можливо, якісь вітамінні, якщо в цьому є необхідність, живильного характеру. Ви можете порадитися з лікарем лише в таких допоміжних крапельках, але гіпотензивні препарати, які закрапуються з метою зменшити внутрішньоочний тиск, вам використовувати не потрібно. Дякуємо вам за дзвінок. Оксана Григорівна, мені підказують, ще є дзвінок, так? На жаль, проблеми у нас технічні, але мені підказують, що дзвонила жінка, в якої троє дітей. Дитині 5, 9 і 13 років. Наскільки довго кожна з цих дітей, дитинка може перебувати біля комп'ютера? Гаразд, дитинка 5 років, дошкільнятко. Згідно рекомендацій Всесвітньої охорони здоров'я, така дитинка може за комп'ютером бути 20 хвилин двічі на тиждень. Тобто це дуже маленький період, тому що дитина не готова ще до тих зорових навантажень, які мерехкотять, стрибають, подаються з певною частотою, око це все сприймає. Стосовно дитини 9 років, буквально на початку передачі ми говорили про зорові навантаження і їх дозування. Читання, письмо, телевізор, комп'ютер – це все зорові навантаження. Для 9-річної дитини максимальний режим одномоментної порції такої роботи – до 30 хвилин. 20-30 хвилин щоденно. Стосовно дитини 13 років, нагрузка і робота за комп'ютером – хвилин 35-40, я б не дуже ще її так далі радила дозволяти працювати. Раз на день, будь ласка. Дякуємо. Цікавиться, мені знову підказують, цікавиться мама. Народилася дитина, немовля. На що повинні звернути увагу батьки, щоб дізнатися?
добре дитинка бачить, недобре дитинка бачить, чи варто її нести до лікаря-офтальмолога, чи не варто. От як ви працюєте з немовлятами? Працюємо. Будь ласка, розкажіть про це. Шановні батьки, якщо у вас малесеньке чадо вдома, перш за все зверніть увагу на те, як без додаткових звукових сигналів дитина реагує за тим, як ви нахилились в одну сторону чи в іншу. Тобто, чи реагує дитина і слідкує за предметом. Якщо ви не бачите видимих проблем, які б вас турбували, червоних очей, закиших, набрякших, то я думаю, що все повинно бути гаразд. У всякому разі, ваш педіатр, який за вами спостерігає в перших 3-4 місяці, попросить вас звернутися до лікаря-офтальмолога. І обов'язковим у вас буде огляд в річному віці. Це обов'язкові обстеження і старайтесь їх не уникати. В всякому разі, я думаю, що дільничий педіатр буде за цим слідкувати. Зазвичай маленькі дітки, вони абсолютно люблять світло. Батьки завжди відмічають, що вони дивляться на яскраву лампочку, вони слідкують за яскравими іграшками. Це дозволить вам зорієнтуватися, який зір у вашої дитини. Тим паче, що немовлятка ще бачить відносно недобре відносно. Тому не хвилюйтесь, будь ласка. Оксана Григорівна, добігає кінця наша зустріч. Маєте можливість звернутися до телеглядачів, будь ласка. Перш за все, я хочу звернутися до батьків, нагадати їм, що саме вони відповідають за те, щоб їхні діти були здоровими. І в їхніх руках здоров'я їхніх дітей. Будучи офтальмологом, прошу, як мінімум раз на рік, знайдіть годину. Я розумію, що ви всі є дуже заклопотані, ваші справи є надзвичайно важливими, але приділіть цю годину раз на рік і відвідайте. Я прошу про офтальмолога. А діток я хочу попросити, перш за все, бути слухняними, не сидіти довго перед телевізором і не забувати про те, що після того, як вивчився 1-2 уроки, треба встати і побігти на кухню з'їсти яблучко. Пані Тетяні, дякую за розмову, дякую за запитання. А телеканалу ТВ4 за таку чудову передачу і можливість спілкуватися. Оксана Григорівна, ми в свою чергу дякуємо вам. Успіхів. Чекаємо вас знову у нас. Шановні телеглядачі, нагадую вам, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Я дякую вам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки. Прощаючись, бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус».